Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям. Доброго вечора. Це «Межа правди», генеральний партнер нашої програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям. В останніх програмах ми говорили про те, як пандемія коронавірусу впливає на наше життя, на економіку, на відпочинок, туризм, медицину, освіту та інше. А сьогодні поговоримо, як криза може впливати на нас з вами безпосередньо, на наші сім'ї, на татів, на дітей. Як всесвітній виклик, пов'язаний з ним карантин, а можливо для когось і самоізоляція, можуть вплинути, якщо зменшилися доходи для сім'ї? Можливо, хтось і втратив роботу? Якою роль є відповідального банка в такій ситуації, особливо в кризових ситуаціях? Про це також з експертами поговоримо. Батько як захисник і годувальник сім'ї. Та як у гонитві за матеріальними здобутками, за забезпеченням сім'ї, не забути про головне, про дітей. Хороший тато, безпека і турбота – тема сьогоднішньої розмови. Отже, приєднуйтесь. 43-41-00, мобільний 068-67-63-90, номер буде на екрані. Долучайтеся і дивіться також нас у Фейсбук, там можна залишити запитання. Це «Межа правди», ми починаємо. Доброго вечора, дорогі гості. Добрий вечір. Хочу вас назвати. Отже, справа від мене Олег Карпик. Олег – тато трьох донечок. Так. І також тренер ініціативи «Саме тато.нет». Так. Вітаю. Вітаю. Зліва від мене Юрій Мамус, тато трьох синів. І також тренер цієї ж ініціативи «Тато.нет». Вітаю. Добрий вечір. І з нами іще онлайн, а зараз це зрозуміло за останні місяці, є природнім. Онлайн ще один експерт, і давайте його привітаємо. Доброго вечора. Це Адріан Буковинський, тато двох дітей, донечки і сина, доктор філософії, президент Всеукраїнського благодійного фонду «Сім'я», автор навчальної програми «Основа сім'ї» і тренер також ініціативи «Тато.нет». Чи ви нас чуєте, дорогі гісти з Києва? Дякую, гарного вечора, все в порядку, чую добре. Ну, прекрасно. Дивіться, для початку я хочу вас запитати у кожного з вас, а хто у вас вдома голова? І чи ви погоджуєтеся, що жінка шиє при голові? Давайте так. Ну, давайте не голова, тоді головний хто? Хто у вас головний в сім'ї? І що там, шиє з головою? Дуже часто це питання задають, коли тільки одружуються. Ведучий на весіллі, він дає вкусити в коровай. Дарушник, і хто більший шмат відкусить, той буде і голова. Угу. І часто дружина хоче пів короваю відкусити, ага, що чоловіку вже нічого не залишається. На жаль, в українських сім'ях так є. В моїй сім'ї я намагаюся з кожним днем ставати все кращим і кращим головою для своєї сім'ї. Дякую. А ви, Олег, що намагаєтесь? Ми дуже багато рішень приймаємо спільно з дружиною. Багато спілкуємося, радимося. Хоча Бог так призначив, що чоловікові голова Христос, а голова жінці – чоловік. Так мало би бути. І, в принципі, я думаю, що тут більше залежить не від чоловіка, а від жінки. Коли жінка самостійно віддає оцю ініціативу, і чоловік повністю може бути головою, це дуже добре. Дякую. Ну і, Адріан, також вас запитаємо. Хто там у вас головний? Ну, бачите, ми з дружиною одне ціле, але відповідальність лишається все-таки на мені. Я не бажаю перекладувати відповідальність за сім'ю на дружину, так що так у нас гармонія в такому плані. Ну, це прекрасно. А скажіть, будь ласка, з вас почнемо тепер навпаки. А якщо розподіл функцій в сім'ї між чоловіком і дружиною, між татом і мамою, і чи є у дітей якісь обов'язки, якими вони є? Ну, бачите, я взагалі не сприймаю саме оцієї тези розподілу функцій. Вона є до величезної міри просто абсурдна. Тобто, якщо люди щось там умовно розподіляють, а, скажімо, дружина захворіла і вона потрапила до лікарні і не може неділю ніяких функцій попередньо домовлених виконувати, стоїть питання, хто це повинен робити. Очевидно, ми взаємозамінні і ми в стані один одного підтримати, замінити. Тобто, це дуже гармонійно виходить, і оцей розподіл, він є, ну, для нас неприйнятний, він нелогічний.
Добре, дякую. Хлопці, якщо можна, я так до вас звернуся. Скажіть, будь ласка, а от на вашу думку, ну, все-таки здебільшого говорять, я здобув там, не знаю, приніс м'ясо, умовно, а ти готуєш їсти. І дуже часто, коли жінки кажуть, я не хочу бути на кухні, але здебільше так є. Ну, знаєте, Адріан був нашим першим тренером. Ми, ті, хто читали його книжки, праці, і він, власне, запросив нас в цю ініціативу і вчив нас. І здебільшого в нас подібні думки. У нас, наприклад, дуже часто я готую сніданок. Дружина ще спить, я стою, готую. Тобто, можливо, тут ми... нам треба зрозуміти, що ми по-різному мислимо. Нам треба зрозуміти, що ми мислимо в залежності від того, в якому інформаційному полі ми перебували. Тобто те, що нас навчили. І багато те, що ми сьогодні бачимо, дійсно багато є стереотипів, парадигм, які нам нав'язали і які, ну, не працюють. Угу. Юрій, а якщо, от я ще запитала, якщо говорити про якісь обов'язки, чи я вже боюся якогось слова сказати, завдання, не знаю, дітей? Діти, чим більше вони дорослішими стають, тим більше потрібно на них покладати якісь обов'язки, навчати їх відповідальності, самостійності. І коли молодші діти бачать, що старші діти допомагають батькам, це спонукає і їх допомагати старшим. В нашій сім'ї є чітко визначені обов'язки для, ну, практично для кожного з синів. І що мені подобається, що вони допомагають одне одному. Вони як одна дружня команда часто запрошують тата допомогти їм в їхніх обов'язках. Що для вас, бачите, кожного? Я дуже дякую, що ви піднімаєте це питання, саме обов'язки, тому що в сучасному світі, у нас, знаєте, розповсюджуються такі тренди: права дитини, обов'язки кудись вивітрилися. Тобто це нерозривні речі. Очевидно, діти повинні мати, розуміти свої обов'язки і їх гідно виконувати. Батьки в тих обов'язках повинні сприяти своїм дітям, таким чином вони формуються як самостійні відповідальні особистості. Дякую за це питання, що піднімаєте. А ми рухаємося далі. Ви та ти. Я вже на початку програми сказала, Олег має 3 доньок, Юрій має 3 синів, Адріан має і хлопця, і дівчину. От давайте, бути татом для вас що означає і чим відрізняється? Розумію, що ви не можете порівняти, але як ви озвучите, то можливо глядачі порівняють. А як це, чим відрізняється бути татом донечок і синів? Ми вчора на тато-клубі трішки піднімали це питання, і ми говорили про те, що якось так, ну, склалося, що дівчатка більше прив'язані до тата. Хлопці, напевно, більше до мами. Ну, я не знаю. Десь, не знаємо, зараз запитаємо. Так, десь є такі, ну, ясно, що тато для синів повинен бути прикладом, авторитетом і так далі. Хоча, ну, зважаючи вже на те, що останнім роком я там читав, вивчав про татівство, і я бачу, що правильна поведінка чи правильна присутність тата, вона дуже важлива для доньок, тому що все рівно... Так кажуть психологи, що підсвідомо донька шукає десь чоловіка собі, який мав би бути схожий на її тата. І тато несе велику відповідальність, щоб максимально дати любов, батьківську любов, любов мужчини. Тому що якщо тато не зробить цього для своїх доньок, вона буде шукати її на стороні. Цю любов, ну, ми вже там, знаючи ці всі речі, там, і статистичні, і так далі, коли дівчатка десь стають чи повіями, чи інші якісь речі, відбуваються через психологічну травму, що вона недоотримала в дитинстві. Вона недоотримала навіть прості, там, ми говоримо на наших тренінгах, що обов'язково дітей до 6 років максимально часто обіймати, щоб вони відчували оцю любов, щоб вони відчували ці дотики. Тобто, я розумію, що як тато маю максимально дати донькам вкласти і дати цю батьківську любов, щоб вони зрозуміли. Що як таке. Звати ваших донечок? Тереза, Андріана і Злата. Дуже приємно. Моїх синів звати Лук'ян, Захар і Максим. І я з кожним роком все більше відчуваю відповідальність на своїх плечах.
не просто виховувати дітей, а виховувати майбутніх чоловіків, майбутніх татів для інших дітей. І я розумію, що від того, що вони від мене переймуть, чи добре, чи зле, може залежати наступних 50-60 років їхнього життя. Або вони проживуть життя з раною душевною, отриманою від тата, коли я щось не так зробив, не так сказав, не так себе поводив, або навпаки, в критичній ситуації вони згадають, як поступав їхній тато, як він був спокійний, відповідальний, і це допоможе їм правильно зреагувати. Тому я розумію свою відповідальність, я навчаюся, я люблю комусь радити зі свого досвіду, але ще більше я люблю сам вчитися. І мої діти це бачать. Я намагаюся передати їм бажання до навчання, бажання до того, щоб покращувати, ставати з кожним днем кращими. Дякую. А що там наш київський тато, який має і доньку, і сина? Я так скажу, десь підсумую, все-таки батьківство – це є дар, обов'язок і відповідальність. І як говорять наші, мені дуже подобається, як про це говорять наші польські партнери, наші друзі, які займаються подібними справами, батьківськими тренінгами, що мужчина в житті може бути будь-ким. Може бути або не бути. Тобто він може бути бізнесменом, може бути менеджером, може бути вчителем, може і не бути. Але татом, якщо він є, то він вже ним вже є. Він не може вже ним не бути. І це означає, що якщо ти вже є татом, ти маєш обов'язок бути найкращим татом. А чому? Тому що по аналогії, якщо ти будеш поганим бізнесменом, ти станеш банкротом. А якщо ти будеш поганим менеджером, тебе виженуть з роботи. Будеш поганим вчителем, то тебе ніхто не буде слухати і до тебе ніхто не буде приходити. Тобто ми розуміємо цю логіку. Але дуже часто багато батьків не розуміють цієї прямої логіки по відношенню до своїх дітей. І ми маємо обов'язок бути просто найкращими татами, героями для своїх дітей. І вони, зрештою, це повинні мати можливість засвідчити, якщо їх про це спитаються. От скажіть, Адріан, дякую, а герой, тато, для доньки, все-таки, і для сина, він різний герой? Я не чим знаю, я думаю, що, ну, я ні, знаєте, якщо ми, от дивіться, от для вас хто герой, тобто якщо батько герой, то хто цей образ, відповідно, він сформований в дитини, як і в доньки, якийсь в своєму алгоритмі, в сину, тобто своєму алгоритмі, немає. Але це не міняє суті, різниця може є, але суті це не міняє. Добре, дякую. Хороший тато. І давайте не поганий будемо говорити, а посередній. Тобто все-таки хороший тато. Що означає бути хорошим татом? Чи це складно? Від кого, від чого це залежить? Ми вийшли і запитали в героїв нашої програми. Це звичайні тернополяни. І давайте послухаємо їх думку, а тоді ви прокоментуєте і скажете свою думку. Увага на екран. В першу чергу це є люблячий мамин чоловік. В другу чергу люблячий тато – це є сім'янин, який повинен забезпечити, як в першу чергу, жінку, сім'ю, ну і, само собою, дітей. Які піклуються за дітей? Мабуть, якось так. В першу чергу – це і люблячий свою дружину, своїх дітей, турботливий, розуміючий, він повинен входити, ну якось там, не знаю, як правильно сказати, разом з дружиною бути, так… взаємно, має бути взаєморозуміння і, відповідно, якийсь один погляд на виховання дітей. Дбати за свою сім'ю, за своїх дітей, щоб все було в порядку, діти здобули освіту, щоб все було в порядку. Він добрий, коли буде завжди буде свою дитину любити, буде постійно виховувати і захищати. І мій тато добрий, веселий такий, з юмором постійно до мене так. Підкалує мене. Дивіться, забезпечити, піклуватися, люблячий, розуміючий, взаємність, дати освіту хорошу, добрий і захищати. От я виписала такі, от що думаєте? Я думаю, що кожен з тих, хто давали відповідь, вони в своєму коментарі сказали слово «люблячий». Який би він не був, але він мусить бути люблячий. Любов, вона по своїй суті віддає, вона жертовна. Адріан нас навчив, що любити означає жити заради добра і щастя іншої людини, людини, яку ти любиш. Якщо батько на перше місце ставить потреби своїх дітей, своєї дружини,
все його життя воно буде підпорядковане цій меті – задовольнити потребу іншої людини. І аж тоді бути самому щасливим від того, що бачите радість і щастя своєї сім'ї. Адріан, тут до вас апелюють вже як до гуру, я розумію, як до тренера. Але ви чули, про що говорили тернополяни? Так, звісно. Ага. Дивіться, от стосовно, я доповню, от хлопці потребують прикладу моделі чоловічої поведінки. Вони мають потребу брати приклад, а відповідно, коли потрібно, і порадитися, як себе вести в тих чи інших обставинах. Тобто, якщо тата дома немає, а потреба в цій моделі поведінці нікуди не щезає в дитини, в хлопця має на увазі, то він шукає такий авторитет на вулиці. Тобто, ну а вулиця вже живе своїми правилами і поняттями. Тобто, тому тут є, ну ви самі розумієте, які тут є небезпеки. Натомість дівчатка, тато їм повинен також показати приклад відношення до дівчини, відношення, вона повинна усвідомлювати від батька, що таке гідність дівчини, що таке гідність жінки. Вона це повинна бачити на прикладі відношення тата до мами. Тобто вони впродовж 18 років, принаймні, коли ростуть з нами в нашій сім'ї, вони це все спостерігають і так втягують, як губка. Очевидно, як всі ці відносини будуються на любові, і в результаті любові діти приходять в сім'ю, то це є найкраща атмосфера для дитини, і діти розвиваються як в оазисі, бо в іншому випадку це буде як в Сахарі. В Сахарі, як то кажуть, також щось росте, але зовсім не ці результати. Добре, дякую, Олег. Якщо хочете прокоментувати тернополянки. Буквально два слова. Якщо, в принципі, будь-якого тата запитати, я думаю, що кожен з нас знає правильні відповіді. Тобто, ми знаємо, як правильно, але чи ми є такими насправді? Угу. Ось основне запитання. І тому ми вчимося. Ми, як ви сказали на початку, поспілкуємося з нашими експертами. Ми не експерти, чесно. Ми до сих пір вчимося. Я думаю, і далі будемо вчитися. Ми вчимося один від одного. Для цього ми і створили тато-клуб, щоб вчитися, пізнавати. Тому, я думаю, татом треба вчитися бути. Ви сказали про тато-клуб, то я хочу сказати для наших глядачів, що випадковості, напевно, немає. Ми познайомилися з Юрієм, з Олегом на круглому столі і говорили про, ніби подібна, але трохи інша тематика, і точно не говорили про, як бути відповідальним татом, і про тато-клуб. І я про це, коли почула, то з нашою знімальною групою мене особисто запросили. Ми вчора після роботи з моєю колегою по роботі Христею пішли туди, і з оператором зняли сюжет. Я хочу, щоб ми зараз його переглянули. Але спочатку я хочу, щоб ви сказали, що це за тато-клуб, хто його створив, навіщо і за яким принципом. Ну і далі вже ми також свої враження розкажемо. Ну от коротко, якщо можна. У нас є дуже добрі друзі з Польщі, ініціатива Tato.net. Це люди, батьки, які вже більше, напевно, що 15 років в своїй державі піднімають на рівень питання відповідального батьківства. Кожного року збираються форуми татів, 700 тисяч батьків, татів з'їжджаються разом, щоб навчатися. І впродовж року зустрічаються в тато-клубах, щоб підбадьорювати одне одного. Років 4 назад такі тато-клуби розпочалися в Україні. Ми з Олегом проходили навчання, пан Адріан був для нас тренером. Ми вчилися, по-перше, самим, як бути кращими татами, як іншим допомагати. І в Тернополі з 2017 року у нас існує така регулярна зустріч татів. Називається «Тато-клуб». Клуб не клуб по інтересах, не клуб для того, щоб обговорювати політику чи спорт, а клуб для того, щоб спілкуватися і один одного підбадьорювати, ставати ефективнішим татом.
Я хочу сказати для глядачів, що це дуже цікаво, надзвичайно. Ми вчора були і враження переповнюють, бо ми сьогодні прийшли і колегам своїм розповідали, наскільки ви щирі, відкриті, наскільки ви ділитеся, радите один одного, як ви не боїтеся бути самокритичним, аналізуєте себе. Тобто і у вас є спільні ініціативи. Ну, я дивилася, підглядала, що є там і школа батьківства, і там семінари для батьків, і для татів. Але в нас є відео, яке ви нам надали. Це минулорічний літній табір, і саме для дітей і татів. Я спочатку його не бачила, запитую от у колеги у Христі, кажу, а там мами були? Ні, там тати і мами, тати і діти. І давайте подивимося, аби прокоментуєте. Що це ми бачимо? Що відбувається? Ну, це тато-клуб. Тато-табір. Минулого року, в 2019 році, команда з Америки, організація, яка займається проведенням таких літніх тато-таборів вже декілька років, приїхали до нас в Україну, і ми мали 3 дні зустрічок, на які приходили тати з своїми дітьми, в залежності від віку. Деякі тати приходили і в четвер, і в п'ятницю, і в суботу з 3 різними своїми дітьми. Під час того, як діти розважаються, грають в різні ігри на вулиці, тати в аудиторії проходять навчання, тренінг. Тато-табір – це унікальне місце, коли за один день перед батьком кидається виклик поговорити з дитиною, дати відповідь на 20 запитань, дати дитині і почути від дитини запитання, такі, які він ніколи навіть не догадався, що треба з дитиною про це поговорити. Це дуже добрий час. Це ми проводимо на центрі «Успіх», громадська організація. Крім того, є різні ініціативи. Ми проводимо семінари для подружніх пар, ми проводимо семінари, коли ми запрошуємо іноземців, які викладають для нас. Маємо дуже, дуже гарний час. Дивіться, я вчора говорила з директором громадської організації, паном Іваном. Mm-hmm. І він сказав, бо я думала, оскільки ми познайомилися в Карітасі з вами, що це чисто греко-католики. Mm-hmm. А він сказав, ні-ні-ні, це міжконфесійне, тобто немає такого. Я хочу, щоб ви про це також сказали глядачам. Ну, в нас просто була зустріч на Карітасі, там круглий стіл, але центр «Успіх» це база, навчальний центр, де відбуваються різноманітні навчання, тренінги. І тобто бажаючі можуть прийти незалежно, там будь-то. Угу. Дякую. І тобто дуже-дуже цікаво. От ми відео переглянули. Дивіться, давайте вже передивимося тоді і сюжет. Угу. І давайте глянемо, і раз уже пообіцяли, давайте включимо його. Через карантинні обмеження у тату-клубі зібрались лише 10 учасників, хоча охочих стати кращими батьками значно більше. Це була щира зустріч живого спілкування і відкритого діалогу. Що є незвичним для українців, так це вчитися бути добрим батьком. Ці чоловіки ламають стереотипи. У клуб татусів молодий батько Ілля долучився зовсім недавно. Його донечці 2 тижні. Я хочу дізнатися, як бути хорошим татом. Є інші тати, з якими, які мене можуть спитати, що я роблю добре, що, чи може щось не роблю, не справляюся. Так? І це теж дуже важливо, що можна сказати, от я не справляюся, підкажіть мені, допоможіть. От, і це, напевно, найбільш важливе, що є тут. Саме у клубі татусі відкривають для себе, що виховання дітей – це і їхня справа. Хтось отримує відповіді на питання, як поводитись з дітьми у конкретних ситуаціях, а хтось надихається добрими прикладами і сам хоче зробити щось добре у своїй родині. От Іван Папіш – тато із досвідом. У нього 3 дітей і 6 онуків. Між 2-м і 3-м різниця в 14 років, я міг відчути і побачити різницю мого ставлення, мого виховання і як результат їхня цілісність. Третій син, він стартував успішно в житті набагато швидше, ніж 2-й син. При тому, що вони таланти мають обидвоє. Будучи сам неосвіченим, не маючи освіти в батьківстві, тому що ми вчимося на інженерів,
ще на когось там, на економісті, але не вчимося бути батьками. Відтепер у Тернополі можна навчитись цього. У тату-клубі за основу беруть 7 секретів ефективного тата. Їх розробив американський письменник та мотиватор Кен Кенфілд. На кожній зустрічі клубу тернопільські татусі розглядають одну із тем, слухають лекції та грають у інтерактивні ігри. А найголовніше – розмовляють та діляться досвідом. Все це дозволяє татусям бути ближчими до своєї дитини. Дуже багато можуть сказати діти. Ну що, ви з боку подивилися? Цікаво вчорашній вечір? Дякуємо за це. Дивіться, я хочу для глядачів сказати, що от ми бачили, спеціально записали Іллю, наймолодшого тата, у якого є донечка, і вона Ема, і вона народилася лише 3 тижні тому. І найстарший тато, пан Іван, якого, як Христя сказала, вже є 3 дітей і 6 внуків, і він вчора казав, що очікують вони на народження правнука чи правнучки за місяць. І це також така подія, тобто ціла-ціла династія. Якщо ми говоримо про тату-клуб і ініціативу Тату.нет, то я хотіла, щоб і Андріан також до нас долучився і ще добавив. Дивіться, ви бачили декілька ініціатив вже в різних сюжетах, але тих ініціатив є значно більше. Базова, так, одною з такою базових ініціатив є базовий тренінг для татів, який проходить 3 години ввечері в п'ятницю і впродовж 8 годин в суботу. Результатом цього тренінгу, от є такий зошит, кожний батько отримує цей зошит, і в результаті роботи і праці, фактично 12-годинної, кожний батько має абсолютно чіткий, зрозумілий тато-план виховання своїх дітей. Він розуміє і знає, що йому робити на щодень, які напрямки виховання є найбільш важливі для його дитини. Він має абсолютно інший рівень і якість бачення того, що робити зі своїми особистими дітьми. Кожен батько розуміє, наскільки це все серйозно і наскільки це велика відповідальність. І саме ідея створення тато-клубу виходить з потреби, природньої потреби мужчини, батька, який зацікавлений в постійній підвищенні якості свого батьківства, і в нього є потреба спілкуватись з такими татами, які мають абсолютно таку саму потребу, які також хочуть підвищувати якість свого батьківства. І це є логіка створення тата-клубу, тобто це є відповідний рівень свідомості татів. І як показує досвід, ну хоча б раз в місяць мужчини збираються, ми і не обговорюємо там ніяких питань, ні політичних, ні економічних, це не є предметом наших розмов. Ми обговорюємо виключно питання виховання наших дітей. І не йдеться про те, що хтось когось вчить жити. Тобто ми вчимо жити один одного, ділячись своїми надбаннями, своїм досвідом і так далі. А вже різні ініціативи, які ви бачили в формі з дітьми, там, з іграми, тобто вони, їх є дуже, дуже багато. Тобто ми маємо такі формати сплаву на байдарках по річках, виходу в гори. Тобто такі пригоди тато-син чи тато-донька. Тобто там є дуже багато різних форматів. Головне, що тати інвестують в своє батьківство. І ця інвестиція з роками віддасться в такий спосіб, що як не просто сторицею, це пізніше не купиш, це не продається, це відношення і вдячність твоїх дітей, Адріан, які завжди будуть біля тебе. Так? Я вам дякую, я дуже погоджуюся, але як мама слухаю і думаю, хочу запитати, чи мами не ображаються, чи десь там тати тусуються, збираються діти, але про це поговоримо, бо чекає глядач, добре? Доброго вечора, ви в ефірі, слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго. Дивіться, у мене склалася така ситуація. Я кохаю хлопця, але його не одобрює тата. І він перестав зі мною розмовляти. І мені дуже важливі відносини наші, і я просто не знаю, що робити в такій ситуації, як мені відновити нормальне спілкування з татом і зберегти відносини так само з хлопцем, і щоб все було добре. Угу. Дякуємо. І що, тати? Я думаю, батько 3 доньок має відповідь. Ага, а ну? Як там зберегти? Що то за тато, який проти? І ще щось нав'язує чомусь проти? Ну, моїй старшій доньці зараз 15.
І в мене теж почалося це. Я люблю, я кохаю. І ви знаєте, позавчора ми з Терезою і з її друзями, і з моєю дружиною каталися на катері. Ще декілька днів тому, коли була дуже сильна гроза, моя донька з подругою і з хлопцями попали дуже в цю грозу і просто прийшли до нас додому такі мокрі до нитки, хлопці роздягнулися, я їм дав одяг, вони передягнулися. Тобто дуже часто Терезині друзі тусуються в нас вдома. У нас дуже хороші відносини. Я знаю, кого вона любить, знаю вже, кого вона розлюбила, кого вона знову полюбила. Тому я думаю, скажеш татові, хай прийде до нас на тато-клуб, ми з ним поспілкуємося. Ну, нам треба пам'ятати, що ми самі колись такі були. Знаєте, тому що коли ти зараз дивишся на дитину і думаєш, як, що ти таке робиш? Що? Тобто, а я згадую себе, я ж теж закохувався. У мене ж теж було перше кохання і піонерський табір і все остальне. Тому тут треба спілкуватися. Тут в кожного, я не знаю, там в кожного тата, можливо, якісь свої моделі. Ну, в мене з дітьми, в мене прекрасні відносини з всіма трьома доньками, і я далі їх розвиваю, тому я не хочу зараз там щось радити. Звичайно, тата треба слухати, любити, але перш за все треба з ним подружитися і спілкуватися. Дякую, дякую за пораду. Дивіться, вчора на тата-клуб я порахувала і запитала, у когось скільки дітей, бо у когось одна дитина, а у когось 4 чи 5 було. Я порахувала, що у половини, тобто 50%, мають троє дітей. І, ну, чи це багато? Ну, напевно, немало, от як для нашого суспільства. Можливо, там для, не знаю, для східних країн, і навпаки, для західних, для північних, тобто троє дітей. Ну, і от експерти, я сьогодні почитала, що експерти-демографи радять мати трьох дітей, але, напевно, трохи дивно от говорити про якийсь штучний контроль. Mm-hmm. Хоча є, він є. Тобто, він є в головах, він є від того, що а чи зможемо дати дитині mm-hmm. і освіту, про яку говорили, чи забезпечити дитину, чи а де нам жити, і чи варто от народжувати і скільки дітей, бо хтось говорить, що від того, що скільки виходить, стільки буде, до того, що взагалі не народжувати. Адріан, ваша думка. Дивіться, у демографи, ви там звернули увагу, що говорять демографи, тобто це вони говорять про те, що троє дітей це не приводить до вимирання країни, тобто двоє дітей і менше це приводить до вимирання, тобто це йдеться про коефіцієнт. Якщо в країні коефіцієнт є 2,2, то країна буде на прирісти. Якщо менше 2,2, тобто це буде вимирання країни. У нас, до речі, в Україні цей коефіцієнт складає десь 1,19. То є катастрофічна ситуація. Якщо так будуть вимирати українці і так будуть мало народжувати, то країна перестане існувати через 108 років. Тобто тут не буде українців, не залишиться. Вернуся зараз до цієї запитання цієї дівчини, яка телефонувала. Тут є дуже одна базова порада для батьків, для татів, в тому числі для мамів, то і так само. Ми не ставимо під сумнів, що кожний батько чи кожна мати любить свою дитину чи любить своїх дітей. Ми не ставимо це під сумнів, але тут стоїть дуже важливе питання: якою любов'ю вони їх люблять? Вони їх люблять для себе, чи вони люблять їх для них? Тобто, якщо вони люблять для себе, бо є немало таких батьків, я називаю це такою егоїстичною любов'ю. Тобто, в даному випадку, чи батько, чи мати завжди краще знає своєї дитини, як їй жити, що купити, куди йти і з ким там бачитися. І часто та егоїстична любов руйнує життя близької людини, дитини. Тобто, любов повинна бути для дитини. Тобто, якщо, очевидно, вона є для дитини, це зовсім інший рівень відносин. Тому я хотів би звернути увагу саме на цей такий принциповий момент в любові по відношенню до дітей. Так, я йшла з перукарні тільки, що бігла в студію, і проходила мама їх з хлопчиком, дуже маленький, я не знаю скільки, 3-4 роки, і от вона йому каже, дав руку. Ну, тобто, розумієте, і взяв за руку, розумію. І вони пішли, дав руку. Тобто це, розумієте, і зразу, а я ж знаю, куди я йду, на яку програму, і думаю, ох, я це згадаю, зараз скажу про це, розумієте? Як до песника.
Ну, напевно, можливо, до песика і краще. Дивіться, дуже багато аспектів. І ми радилися, про що поговорити. І оця безпека і турбота, ну, напевно, вибрали недаремно сьогодні, бо справді я почала з того, що про кризові ситуації говорять і кажуть, що це лише попереду, і друга хвиля, і, можливо, знову буде якісь ізоляції, і вже дистанційні і садочки, і школи, наскільки вони ефективні, це інше, але батьки мають і працювати, і не всі можуть бути дистанційно на роботі. Тобто, коли ми говоримо все-таки про роль, а оскільки ми сьогодні про тато говоримо, про батька в кризових ситуаціях, от ви мені, я вас попросила, надали такий перелік. От перше, я зберігаю холодний розум під час кризи і знаю, як діяти, коли в моїй сім'ї є криза. І я вмію позитивно давати собі раду в кризових ситуаціях. І от це дуже здорово, мати холодний розум і позитивно ставитись. Але якщо немає роботи, втратив, а якщо немає стабільного доходу, а якщо ще якісь якщо, що тоді? Оцих якщо в житті чоловіка і сім'ї дуже багато. І ми повинні прийняти це як факт, що їх буде все життя багато. Багато викликів, багато кризових ситуацій. І нам потрібно з цим змиритися, що вони будуть. Питання в тому, як я реагую. Яка моя основа, який мій фундамент. Чи навчився я сприймати цей виклик як можливість розвиватися, можливість здобути нові навики, щоб справитись з цим викликом, як можливість росту, чи я бачу в цьому, в цій небезпеці проблему для себе. Іван Іванович, наш друг, він каже, я живу без проблем, тому що кожна проблема – це просто завдання, яке я повинен виконати. Мені потрібно зрозуміти ситуацію, оцінити її, подивитися, які ресурси, попросити про допомогу, якщо я не справляюся, і просто виконати це завдання, пройти гідно цей виклик. Тому все питання в тому, тату, яка твоя основа? Чи ти навчився спокійно сприймати ситуацію? Чи ти привчив себе реагувати без крику, без паніки, без емоцій якихось надмірних, тому що від цього буде залежати, як будуть реагувати твої діти в майбутньому. Це виклик. Ми про це говоримо на тато-клубі, ми говоримо це один одному, ми питаємося, як в тебе справа, чи ти справляєшся. І якщо ми бачимо, що людині важко, тоді вже треба практичні кроки. Допомогти з роботою, можливо, просто витягнути декілька гривень і просто подарувати на той час, коли людині важко. Ну, якраз в цьому проявляється і дружня атмосфера в тато-клубі. Олеже, але ж не завжди просто і легко з кризовими якими ситуаціями, і з холодним розумом, і з позитивом, і з усім, і вийти з тих ситуацій. Я не хочу називати вашу там ситуацію. Вона прийшла, і дякувати Богові, що все є, бо ми, як ТВ4, також знаємо, і, певно, багато глядачів знають цю ситуацію. От, бо вона була особлива, і здоров'я, в першу чергу, нашим дітям і всім нам. Але от, ну, не просто ж, ну, не просто. Ну, не просто. Звичайно, є речі, до яких ти не готовий. Ми чогось можемо навчитися, ну, те, що ви згадали там 6 років тому, коли там нашій доньці поставили діагноз рак, пухлина головного мозку. І я не вчився від інших татів, як реагувати на це. Я ще до того, наше тато клубу не було і так далі. Але я думаю, що є речі, які ми, наприклад, максимально можемо навчити наших дітей. Я згадую, коли ми говорили про кризи, приклад Адріана, коли його син заблудився в супермаркеті, але він знав, що робити. Його син, він знав, тому що тато його навчив. Якщо буде якась така та чи інша ситуація, ти маєш поступати так, так чи так. І тому, звичайно, то, що сказав Юра, коли в наше життя прийшла криза, наприклад, там невиліковна хвороба доньки, то мені дуже, звичайно, допомогла мій фундамент, той, який є в мене, це віра в Бога. Тому що в мене опустилися руки, я сказав, Боже, я не знаю, що робити.
Я почав взивати до нього, і мої діти бачили, старша донька бачила, як ми молимося, вона бачила, як друзі приходять нам допомагають, вона бачила, як нам церква допомагає, як нас підтримували, як підтримували наші руки, як підтримували нас фінансово, як ТВ4 робили ролик, як молодь з нашої церкви повиходила на вулиці, і грали на гітарах, і збирали кошти для того, щоб лікувати нашу доньку. І для мене, наприклад, велике значення тоді було допомога татів, допомога тих, які підставили плече і так далі. Тому, звичайно, фундамент, той, про який сказав Юра, фундамент. Коли в мене є фундамент, я знаю, що ми не обійдемося без криз. Я знаю, що і завтра, і післязавтра можуть прийти кризи і шторми, але я їх не боюсь. І мої діти їх не бояться, тому що вони знають, до кого звертатися. Вони знають, що можна звернутися до тата. Супер. Слухаємо глядача. Доброго вечора. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Ми вас чуємо. Хотів запитатися у Юрка, мамуса, такого досвідченого батька, як правильно виховувати дитину, хлопчика в один рік. Один рік? Дякую за запитання. Дякуємо. Я думаю, що один рік виховувати хлопчика вже занадто пізно. Ого. Треба починати, коли він ще тільки в утробі матері. Тоді вже виховання розпочинається. Я переконаний і погоджуюся зі всіма експертами, що дитина чує голос тата, вона відчуває любов тата до мами, вона відчуває присутність тата. І для мене це виклик, такі маленькі діти зі всіма трьома хлопцями до року часу, здається, ще навіть не знаєш, як підійти до тої дитини. Вона постійно на руках в мами, але те, що я робив, я намагався бути максимально присутнім в житті дитини. Я з перших днів без проблем міг поміняти підгузник. Я міг встати вночі і подати там молоко дитині. Тобто я максимально намагався бути корисним, помічним і спілкуюся. Те я вважаю своєю фішкою, що я спілкуюся з дітьми самого маличку, так ніби вони дорослі. Коли йому ще півроку чи рік, я говорю дорослою мовою, повними реченнями і десь собі уявляю, що дитина мене повністю розуміє. Тобто, без усі-пусі, в мене всі діти від народження розумні, чемні, виховані, і я їм про це завжди говорю, і такі вони і є. Вони навіть собі не допускають думки, що може бути по-іншому. Я бачу силу моїх слів, мого переконання, і те, що я посилаю в життя своїх дітей, те воно потім і повертається до мене. Адріан, у нас на Фейсбуці є запитання від Наталії Гусак, і ми їй дякуємо. Вона пише про те, що я виховую сина без батька, і хвилююся, що виросте недолюбленим, все-таки от від батька якісь речі, від мами одні, від батька іншого. І вона запитує, як мені діяти, як поєднати модель виховання і мами, і тата от в одній особі? А це неможливо поєднати, тому що ти не можеш бути тим, ким ти не є. Ти не є мужчина. Тобто жінка, дитина, знаєте, це як біологія. Дитина має 23 хромосоми тата, 23 хромосоми мама. Тобто 50 на 50. Чи потрібний дитині чоловічий вплив на її формування? Однозначно потрібний. Але в нас, на превеликий жаль, не тільки ця історія, а в нас більшість дітей в Україні росте без рідного батька. І тут треба подбати, усвідомлюючи, що дитині кожний підтримує мужчина, її вплив чоловічий. Тут треба подумати, кого відповідального мужчину можна залучити до присутності і впливу на дитину. Найперше, це може бути дідусі, які там по маминій лінії чи по татовій лінії, які, якщо вони живуть і мають можливість, тобто треба використовувати їхній потенціал. Другий такий момент, треба забезпечити бажану дитині, забезпечити в якійсь секції тренера, щоб той тренер був чоловік, тому що часто тренери, це не єдині мужчини в житті дітей, які ростуть без татів.
і мудрий тренер може дати надзвичайно вагомі настанови чи то хлопцеві, чи дівчині, і вони будуть дуже важливі і вагомі в житті такої дитини. Ну або використовувати потенціал друзів і старатися дитину долучати до якихось поїздок, друзів, там, де є, знову ж таки, чоловіки. Я хочу тут наголосити, що вплив чоловічий дитині, очевидно, ніхто не замінить батька, ніхто не може замінити батька, але про ті речі треба мудро зважати і подбати в міру можливості. Дякуємо. Ну, я думаю, що пані Наталя вас почула і чимось скористається, якимись напрямками. Ми, принаймні, бажаємо і цього їй. Дивіться, захист і турбота. Також є цілий перелік якихось напрямків для татів. І от, як ви сказали, фундамент якийсь, як основу закласти, і щоб бути прикладом і спілкування з дітьми, поговорили, і не тільки з дітьми, а спільно з дружиною. І от ви чули, що там кажуть, спільно з дружиною. Я про те, щоб не забути про дружину, про маму. Бо я почала про це говорити. Угу. Ну? Знаєте, в мене в моєму сімейному житті стався такий переломний момент, коли я зрозумів, що чоловіки і жінки, вони по-різному мислять. І це правда. Ну, я якби колись цього не розумів, не усвідомив. Ну, простий приклад, який я завжди згадую, коли мені кохана казала, Олєшка, помий посуду. І вона приходить через півгодини на кухні і в шоці. А чого ти не позамітав? А чого ти не повитирав стіл? А чого ти не попилососив? Я кажу, кохана, та ти ж казала, помий посуду. Ну, тобто, для жінки помий посуд – це ідеальна чистота на кухні. Вони так мислять. І жінка може одночасно слухати, писати, робити з дітьми уроки, готувати її. А ми, чоловіки, ми так не можемо. У нас є ми щось робимо одне. І коли я це зрозумів, мені, наприклад, легше стало жити набагато. І жінці стало легше. Вона так само розуміє, що я по-іншому мислю, ніж вона. І один з секретів ефективного тата на нашому тренінгу є любов до матері й дитини. Це, звичайно, це важливо. То, про що сказав Адріан, дівчатка бачать модель, як чоловік відноситься до своєї жінки. Вони це бачать. Можливо, десь з одного боку, вони звикають до цього. Вони, наприклад, можуть мої доньки звикнути, що в нас завжди вдома є живі квіти, що тато там чи кожен тиждень, чи через два тижні приносить мамі букет. І вони побачать, що, вони подумають, що так має бути, якщо якийсь хлопець чи не буде їй кожен тиждень дарувати букет, можливо, це для неї вже буде, якщо щось з ним не то. Я вам дуже вдякую. Да. Дивіться, в Україні є заслужене, дуже почесне звання мати-героїня. Угу. А от у мене запитання, яке найкраще звання може бути для тата? Але про це поговоримо після реклами. Угу. Реклама. Це «Межа правди», генеральний партнер нашої програми «Будівельна компанія», «Креатурбуд», компанія з європейським обличчям. Хороший тато, безпека і турбота – тема сьогоднішньої розмови. Долучайтеся. Отже, найкраще звання для тата. Яким є? Адріан. Для тата чуємо. Це глибоко другорядне. Так. Тата – це глибоко другорядне. Тут важливо результат. Я вам скажу, один з важливих результатів, які ніякі звання близько не будуть цікаві. Наприклад, коли моїй доньці було 23 роки, я їй якось сказав, я тобі хочу дуже подякувати, Наталю. Він каже, за що, тато? За те, що ти до сих пір дозволяєш мені бути твоїм консультантом в твоєму житті. Вона каже, звісно, тата, бачите, і цей результат, він не купити, його не можна. Його треба дійсно заслужити. І вона вже є одружена, але ж і далі думка батька залишається, вона цікавиться цією думкою. Ми говоримо зараз про безпеку і турботу. Я хочу тут наголосити про важливості понять. Що таке безпека? Безпека – це є стан захищеності. Це означає, що можуть сказати діти,
Якщо діти кажуть, я за своїм татом, як за кам'яною стіною, це є добре. Але деякі діти можуть сказати, що тато є епіцентром небезпеки в тому домі, і це дуже погано. А що таке турбота? Це є піклування про задоволення потреб. Я хочу наголосити, піклування про задоволення потреб. Не забаганок, а потреб. Тому батьки і тати мають обов'язок ті потреби дитини задовільняти. Ви вже говорили про жінку, торкнулися, роль жінки в цьому процесі надзвичайно важлива, вона просто неоціненна. Вона, дружина, може давати настільки мудрі і дає поради, наприклад, в контексті турботи і безпеки. Коли моїй доньці було вже 16-15 рік, то дружина дала таку пораду: запроси Наталю на побачення. Це була потрясаюча порада. Я підходжу до Наталі і кажу: Наталя, а ти підеш зі мною на побачення? Вона каже: тат, куди? Я кажу: на побачення. Піду. І це було перше наше побачення. І це було побачення не одне. За ті зустрічі, що ми зустрічалися, я показав їй, як мужчина повинен вести себе по відношенню до дівчини. Це дуже цінний досвід. І такі інвестиції в дітей необхідно вкладувати. Ну, це як приклад. Тобто, як ми можемо реалізовувати турботу і безпеку. Я можу перебувати, бо дуже, дуже цікаво, але дуже часу мало. От ви сказали, що забезпечення, а от хочу вже і хочу зараз, споживацький підхід дітей, він же є, і бачить, як у когось хтось є, там, не знаю, телефон якийсь, кращі моделі, і так далі. От, як з цим? У мене є дуже коротенька порада стосовно цього. У нас в сім'ї є правило: я докладу тобі таку ж суму, яку ти назбираєш самостійно. І якщо дитина хоче новий телефон, то він знає, що впродовж року часу з різних джерел, бабусь, дідуся, десь щось підзаробили, поколядували, назбирається певна сума, я можу докласти стільки ж або навіть трошки більше. Тоді дитина відчуває свою участь і цінність тої речі, яку вона отримує. А якщо ми говоримо про захист, а от питання, ну це велике питання соціального сирітства, і от, зокрема, і заробітчанство, розумієте, коли так. Мама на заробітках, і тато, чи хтось, мама поїхала, а тато лишається, виховує, чи там навпаки, от також таке, от як тут захистом? І забезпеченням, і з турботою. Ну, тут дуже, тяжка, дуже, складна, дуже важке питання. Ми з Юрою якби ще є волонтерами ще одної ініціативи. Ми багато років працюємо по школах з підлітками. Ми спілкуємося з ними на різні теми. І це велика проблема. Я навіть не хочу зараз її трогати. Ну, давайте її просто назвемо, що вона така є. І про неї треба говорити. Я не розумію, відверто скажу, не хочу, я розумію економічну ситуацію, я не розумію, коли чоловік на заробітках рік, два, три, а жінка тут. Я не вірю в силу такої сім'ї. Для мене це дуже важко. Залишатися вірним, залишатися, мати хороші відносини, чи жінка на заробітках там на рік. Дивіться, ви говорили 15 років, вже 23 роки, це вже доросла людина. Але сучасні діти, вони комп'ютеризовані, добре поінформовані. Як батькам не відстати від них? Як, можливо, як виховувати, можливо, майбутніх генів? Як, розумієте, як бути на одній хвилі, як залишатися авторитетом? Розумієте, бо можна загуглити зараз. От коротко ще, Юра, про це хочу запитати. Я думаю, це виклик для батьків залишатися авторитетом. Але знаєте, в чому вихід? Вихід в тому, щоб дати дитині зрозуміти, що я не маю всіх відповідей. Я також навчаюся, я не можу дати тобі відповідь. Давай разом сядемо і подивимося в Google відповідь на твоє запитання. Це нормально. Но те, про що говорив Адріан, добрих відносин, любові, вдячності, яка виробляється в серці дитини від того відношення, яке батько проявляє, цього не купиш, цього не навчишся через гаджети. І це те, що ми як батьки повинні пам'ятати про той ресурс, який ми маємо і який ми маємо передавати нашим дітям. Адріан, чи потрібно від дітей чекати вдячності? От класичне, а хто попіклується в старості, а хто традиційну склянку води подасть?
вдячність. Ну, це природній процес. Це природній процес. Очевидно, вам приємно, коли діти піклуються, коли діти вас поважають, коли діти вас згадують, коли діти вас. Це природньо, це потреба кожної людини. Спочатку ми піклуємося про них, а потім це взаємно навзаєм відвертається до нас. Тобто, і очевидно, це тільки приносить радість. Тобто це є нормально. Це нормально, це здорове сподівання. Дивіться, на Фейсбук запитання, а чи буде доня-клуб, мама-клуб? Чи такі є? Бо тато-клуб є? Ну, я чув, що десь в Тернополі наша знайома Оля Гордієнко колись була в неї, як вони називались, мамусині посиденьки, щось таке було. І так само мамочки збиралися, запрошували якогось гостя, там психолога, лікаря. Тобто таке є? Так, щось таке. Добре, а для мене навіть більш цікаво, не хочу мамі применшити, але от тато-клуб ще більш цікавіше. Дивіться, якщо програма завершується, якщо хтось захоче, за якоюсь порадою, не знаю, для отримання інформації, можливо, хтось планує сім'ю, можливо, хтось очікує, що стане татом. Куди звертатись? От, ну, що б порадили? Куди? Соціальні мережі. Угу. Шукайте те, що вас цікавить, забивайте тато-клуб Тернопіль, забивайте центр успіх Тернопіль. Ми є поруч, ми можемо спілкуватися. Угу. Дивіться, завершальні слова. Адріан, давайте з вас почнемо. Кожному по фразі, бо програма завершиться. Користайтеся, бути кращими батьками може кожен. Користайтеся тим потенціалом, який в тому прекрасному місті Тернопіль, там є прекрасні тренери. Користайтеся, вам багатьом потрібна відповідна спільнота однодумців. Вони в Тернополі є, най вас Бог благословить. Дякуємо дуже. Олег? Хочу сказати, що коли в нас є якась проблема зробити там якусь просту операцію, ми звертаємося до спеціалістів, до лікарів, коли в нас болить зуб, ми звертаємось до стоматологів. На стоматолога вчаться багато років. Хочу сказати, що Бог довірив нам дітей. І татом так само треба вчитися бути. Вчіться бути татом. У вас є хороші друзі. Ми завжди відкриті. Звертайтеся, якщо щось треба. Тато, мама, виховання. Як Юра сказав, ми завжди поруч, завжди раді. Чим можемо, тим послужимо, поможемо. Щиро дякую. Юра? Для кожного батька потрібно мати взірець, ту рольову модель доброго тата. Особисто для мене найкращим взірцем є Небесний Отець, від якого я вчуся любити. Він любить своїх дітей безумовно. Я навчаюся від нього і також раджу вам звернути на це увагу і ставати кращими, ефективними татами. Щиро вам дякую. Сьогодні з нами були своєрідні експерти з татівства. Це Олег Карпик, Юрій Мамус і Адріан Буковинський з Києва. Щиро дякую вам, дякую глядачам, хто дивився, писав, телефонував. Дякую нашому генеральному партнеру будівельної компанії «Креаторбуд». Ну і зустрінемось на межі правди. І мені здається, сьогодні гасло, яке я завжди кажу, є також доречним. Робіть неможливе, можливе зроблять і без вас. Зустрінемось. До побачення. До побачення. Щиро дякую. Дякую вам. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям.